Ви розкажіть, коли от було прийнято рішення, да? Сільський голова собі вирішив, дав добро, щоб будувати тут ЗЕС, так? В 2011 році у нас було прийнято рішення без відома громади. Без відома громади, пізніше перед фактом нас поставили, що буде будуватися ЗЕС. Було у газеті невеличка об'ява, оголошення про те, що намічається будівництво малої газ в селі Полянки. Більше нічого. Пізніше. Що, 2008 року? Так. Пізніше ми вже підняли це питання і вимагали громадських слухань. Провели громадські слухання у 2012 році. Але аж у рік. Де громада повністю відмовилася. За підписи, 150 підписів повністю відмовилися. А кому дозвіл давали? Хто мав будувати? Акванова. Компанія Акванова. Пізніше громадські слухання відбулися, громада повністю відмовилася, ми склали протокол громадських слухань. І потім відкрита сесія скасувала повністю усі рішення і дозвола на будівництво. Але попри це вони все одно, я знаю, що... Попри це вони їздили, вони агітували і так далі. Але опущення було головою сільської ради, тому що вони не висловили вчасно документи про скасування рішення. Пізніше ми знали, що вони не висловили, але там у тих рішеннях скасування був пункт, що вислити, значить, контроль за виконанням даного рішення покладається на голову сільської ради. Він не виконався. Пізніше йому висловили недовіру за те, що він це не виконав. А ми вже самі в громаді висловили це по призначенню і тепер зібрали другі громадські слухання, теж підтвердили те саме. Ви не будете допускати тут будівництво, не допускаєте. Чому? Допускаємо. Чому? Тому що... Чому? А ну чому ми не допускаємо? Бо що техногенні загрози і екологічні загрози є багато. Є таких загроз, які нам це, тут повинні можна розуміти. У 27-му році була катастрофічна повінь, у 56-му році була, у 69-му катастрофічна повінь. У 2008-му було взагалі, Сіверо-Магедон був повністю, дороги у нас забралися. І це в нас неможливо, таку ГЕС греблевого типу побудувати, тому що вона має дуже великі загрози. У літній період, зимовий період може бути крега, ледохід, затори, тому що тут буде об'єм води великий, 250 тисяч метрів кубічних води. 8 метрів висота, довжина 700 метрів і площа цього дзеркала водного, водосховища, буде 4 гектари. І це нам дуже велика загроза. Крім того, екологічна загроза, антисанітарії у нас кидають. Господарська діяльність дуже у нас по обидва береги річки проводяться. Від нас вгору 60 кілометрів. І по обидва із Чернівецької сторони, із Івано-Франківської є десятки панорам. Лісорозробки проводяться в лісі, рештки порубочені. Все це у випадку великої води, все це приносить сюди. У нас гірські дуже схили великі, по 30-35 до 40 градусів. І річка дуже стрімка, тому що у випадку сильних дощів все зносить сюди. І з великою швидкістю змітає все на своєму шляху. Все дуже небезпечно. Як вас звати? Юрій Андрійович. Юсип Юрій. Дякую.